Інформація про Рахівське сміттєзвалище з року в рік потрапляє до новин різних інформаційних видань та телеканалів, адже воно знаходиться прямо на березі річки Тиса. Місцеві чиновники кажуть, неодноразово зверталися до різних органів влади з проханням про допомогу у цьому складному питанні. Однак й досі з проблемою доводиться боротися самостійно. Рішення про розміщення сміттєзвалища прийнялося ще в 96-му році. І паспортизація сміттєзвалища пройшла в 2003 році, виготовлений паспорт, який погоджений всіма зацікавленими службами. Сказати, що хтось винен, класна ситуація. На сьогоднішній день у Рахові, я вже це казав не раз, з вільної ділянки, де би можна розмістити сміттєзвалище, вільної немає. Рельєф, гірський рельєф, річка, гори, нема можливості розмістити сміттєзвалище відповідно віддалено від річки місце. Аби хоч якось врегулювати ситуацію та унеможливити попадання сміття у річку, власними силами побудували дамбу. Цей дамби не було, було русло це було аж до сміттєзвалища машини їздили. Потім того року ми засипали, зробили цю дамбу. Бачите, вона вже піднялася метрів 5 висотою, яка захистила попадання сміття і унеможливлює, щоб сміття попадало в річку. Депутат Рахівської районної ради каже, без міжнародної фінансової підтримки розв'язати це болюче питання просто неможливо. І додає, що минулого року обласна рада розпочала вести переговори з турецькими інвесторами про будівництво сміттєпереробного заводу. Тож є сподівання, що найближчим часом справа зрушить з мертвої точки. На рівні області є розроблена програма поводження з відходами. Такі самі програми розроблені і у всіх районах Закарпаття. Є бачення такого розвитку. Це будівництво в Закарпатті 4 сміттєпереробних заводів. Найближчий – це до нас, до Рахівщини, це в місто Тячів. Тячівська територіальна громада вже прийняла рішення і виділила місце для розміщення сміттєпереробного заводу. Все питання у пошуку інвесторів. За словами голови Рахівської РДА, це питання потребує комплексного підходу і вирішити його на рівні району або навіть області просто неможливо. Звичайно, це величезна проблема, проблема всіх гірських населених пунктів. Ми з одного боку говоримо про необхідність зміни законодавства, з іншого боку ми розуміємо, що існуючі програми, міські, районні, обласні, поведінки з твердими побутовими відходами цю проблему не вирішують. Потрібен комплексний підхід. Проблема, на мою думку, номер один в більшості гірських населених пунктів. У свою чергу голова Закарпатської ОДА каже, нині обласна влада вже має на розгляді кілька пропозицій від інвесторів. Якщо представники різних країн нададуть свої конкретні пропозиції щодо технології та строків роботи, то вони в найкоротші терміни будуть опрацьовані і взяті до уваги. У нас є питання, пов'язане з необхідністю будівництва серйозних сміттєпереробних заводів, сміттєсортувальних. Це питання кричуще, яке дуже хвилює і потребує реагування, тому що європейських наших країн, тому що ми знаходимося в одній біосистемі, і є проблеми, які пов'язані з виходом сміття на територію європейських держав. І Угорщина, і Румунія, і Словакія, Словаччина, і взагалі Європейський Союз намагається в тому числі і проводити з нами, розвивати з нами контакти з точки зору інвестування в природоохоронні об'єкти, в об'єкти щодо покращення екологічних умов. Поки розмови ведуться, через безвихід люди продовжують скидати на потріб у річку, а чергові павики, забираючи сміття з полігонів, несуть його у бік країн-сусідів. Варто сподіватися, вже найближчим часом чиновники усіх рівнів від розмов перейдуть до справ. І такі омріяні сміттєпереробні заводи все ж з'являться на Закарпатті.